У Прилуках хочуть створити комунальний правоохоронний орган, який би здійснював контроль за станом благоустрою у місті. Ідея належить міському голові Дмитру Барнашу. Ламаються квітники, машини паркуються на зелених зонах, стовби хиляться від навантаження чи від того, що вони вже, як кажуть, застарі дуже. Це все відбувається у нас на очах. На думку Дмитра Барнаша, побороти всі ці неподобства можна в один спосіб – шляхом жорсткого контролю та покараннями у вигляді штрафів, чого на сьогоднішній день у місті практично не відбувається. У нас є лише одна людина, яка працює в секторі екологічного контролю, якої, звісно, не вистачає для того, щоб перевірити, чи виконується, чи не виконується правила благоустрою. Окрім того, ми маємо недосконалі правила благоустрою. На сьогоднішній день ми змінюємо правила благоустрою, ми їх робимо більш чіткими. Органом, який би міг проконтролювати дотримання правил благоустрою прилучанами, могла б стати муніципальна поліція. Це правоохоронний орган, який створюється виключно органами місцевого самоврядування і підпорядковується тільки територіальній громаді. Муніципальні поліцейські займаються тим, чим звичайні міліціонери ніколи не займалися і не займатимуться. Вони стежать за прибиранням сміття, станом парканів, наявністю квітників і ліхтарів, виявляють порушників громадського порядку тощо. І що найголовніше, несуть відповідальність не перед столичними чиновниками, а перед громадою міста, розповідає Дмитро Барнаш. Деякі депутати на сьогодні вважають, що недоцільно, не на часі, немає коштів. Я вважаю, що муніципальна поліція – це саме та структура, яка зможе сама заробити на себе. Вибачте, але все ж таки я не вірю в те, що кожен, перечитавши наші правила благоустрою, почне одразу їх виконувати. Підтримують ідею мера і більшість з опитаних нами прилучан. Щоб вона була, це потрібно, тому що все-таки, мені кажется, більше буде порядку, і порядку буде намного більше. Ви посмотрите, який город грязний. Согласны со мной? Ужасно грязний город. Значить, хтось за цим має слідити, хтось за це має відповідати. Хто б не хотів, щоб за порядком слідили. Всі хочуть, щоб за порядком слідили. От там, по-моєму, в Западній є. Так що я за. Ну, на самом деле, не там, де чисто, де убирають, а там, де не сорять. Так що, мені кажется, якщо люди прутся в Європу, зачем туди пертися? Треба просто бути людьми. Ми навчились літати, як птички, навчились плавати, як риби. Нам залишилось навчитися жити, як люди, і бути людьми. Я хочу так, щоб у нас яка буде, така буде, але щоб порядок був. Саме головне, щоб можна було жити спокійно. Ви подивіться, що у нас робиться в місті. А яке поведення у людей? Бросає, каже, для того є уборщиця, що от вона заробляє гроші, так нічого страшного. Так що я кажу, що я не проти. Я навіть, якщо можна, дві руки за підніму. Звичайно, за, щоб чисто було, щоб гарно було. Ми наш вік. З'їв морозиво, буде не кинеш. Несеш додому десь. Це чесно. Муніципальна поліція нужна. І нужна не тільки в Прилуках, а мабуть на всій Україні. Бо у нас в місті нема кому контролювати оці всі такі моменти, які треба, щоб місто було чисте, щоб людям було приємно знаходитись. Хоча у нас місто Прилуки не на останньому місці, як кажеться. Тут є де на що подивитися, пройти. А хотілося б, звісно, краще, щоб було.